Від коронавірусу за добу у світі померло 12 тисяч людей. Це рекордне число з початку пандемії. Найбільше жертв хвороби у США, Мексиці, а також Італії, Польщі і Великій Британії. Загальна кількість інфікованих від початку пандемії на планеті наближається до 61 мільйона. При цьому здолали недугу майже 42 мільйони, 17,5 хворіють.